Доброе утро, Полтава. Здравствуй, Украина. Сегодня у меня в гостях, от кофе отказался, Денис Седан. Человек, вокруг которого он стал эпицентром скандала прошлой недели и на эту неделю уже растягивается. Это полицейский, который не сдержался в телефонном разговоре с одним из громадских деячей, перешел на нецензурную брань. Это все было выставлено на Ютубе. К сожалению, Дениса никто не хочет слышать и понимать, что происходит. Я очень много общался, прежде чем встретиться с Денисом, я хотел с ним встретиться. Я очень много общался с разными людьми, круг общения, слава Богу. И большинство людей, да не большинство, а все, ни один мне плохо о Денисе ничего не сказал. Скажу честно, Денису в глаза скажу. Я услышал такое, что где-то ты перегнул палку, и где-то, может быть, ну я как старший человек, да, не обижайся, где-то, может быть, ты, как мне сегодня один человек сказал, одел корону. Ну, что имеем, то имеем. Ты такой, и я тебя воспринимаю, извините, что на ты, да, ну, такая частная беседа, я тебя воспринимаю таким, какой ты есть. Я с тобой не раз сталкивался на тротуарах Полтавы. Ни разу, говорю публично, заявляю в полном объеме. Несмотря на то, что мы с Денисом знакомы, не дружим, не товарищи, просто знакомы, я всегда предоставлял свое удостоверение. Я всегда представлялся. Никогда в жизни я не услышал плохого слова или запрета, а что снимать, что не снимать. Всегда мне всегда были полицейские под руководством Дениса открыты, сам Денис всегда был открыт. Я не приставал с ненужными вопросами, с какими интервью. Они всегда могли мое видео увидеть и принять решение, в чем они правы, в чем они не правы. Но мы имеем то, что имеем, случилось то, что случилось. Но сегодня я хотел бы пойти немножко дальше случившегося. Денис, как ты пришел в полицию? Добрый день, Александр. Да, извините. Добрый день, зрители, которые нас смотрят. Значит, пришел я в полицию, в милицию в 2006 году. Закончив школу милиции, я сам... Дозвольте, я буду украинскую мову сказать. Вам удобнее так? Да. Это хорошо. Да, дозвольте, будь ласка. Державная мова. Це державная лучше. Мова. Так. Я після закінчення вищого начального закладу Придніпровська державна академія будівництва та архітектури міста Дніпропетровськ, на той момент міста Дніпропетровськ. Я в 2006 році прийшов в науково-дослідний експертний кримінальний центр експертом автотехніком. Працював, отримав допуск, автотехнічні експертизи робив. От. Після того ще йшло паралельне життя особисте і приїхав сюди жити на постійне проживання в Полтаву вже в 2009 році. Перевівшись в Державну автомобільну інспекцію інспектором оформлення дорожньо-транспортних пригод, маючи досвід оформлення ДТП, знаючи всі ці механізми, як правильно, тобто я в цій галузі спеціаліст. Тому і вибір впав, скажімо саме на цю посаду інспектора оформлення ДТП. Проробив на цій посаді з 2009 і до розвалу, можна так сказати, або до початку існування патрульної поліції. Подав свою кандидатуру, пройшов всі етапи відбору і перейшов таким шляхом до патрульної поліції. На сьогоднішній момент ви командир підрозділення якогось, так? Так, перші місяці я був заступником командира роти. Після того, як я себе проявив, в очах керівництва, вони повірили в мене і запропонували посаду командира батальйону, в яку входить 4 роти. От. І по сьогодні я
на цій посаді. Як ви себе зі сторони оцінюєте? От якщо б, ну от, на себе посмотря зі сторони, як ви оцінюєте? Ви на своєму місці? Ну, якщо... Нехай люди оцінюють, це по-перше. А якщо, ну, конкретне таке питання, я в першу чергу, я не буду давати відповідь на своєму, не на своєму. Для мене є принципи, це перше. Я вимогливий, в першу чергу, до себе, до самого себе. Я цього потребую і також від своїх підлеглих. Це не всім подобається. Або, я не, ну, скажу, можливо, багатьом це не подобається, так як люди у нас різні, і у багатьох немає військової освіти, немає служби в армії, там, роботи в міліції в колишній. І їм ще дуже важко десь перекваліфікуватися. Але все йде планомірно. І... Последний конфлікт у вас случился з Максимом, не помню фамілію. Ви давно з ним знайомі взагалі? Ми відносно давно, близько 2 років, ще за роботи в Державній автоінспекції, так. І познайомився, знову ж таки, я був просто свідком інциденту, яким також був, учасником якого був цей хлопець. І в чому там суть, не хочете говорити? Суть, хлопці, знаходячись на чергуванні, зупинили автомобіль, який рухався по вулиці. Я вже не пам'ятаю всіх подробиць, але реакція була така, що відривається вікно, сидить малолітня дитина в салоні автомобіля. Я не пам'ятаю, спереді чи ззаду, мабуть, ззаду. Він був за кермом свого автомобіля, висунув відеокамеру і в грубій формі, почав одразу в грубій формі узнавати причину зупинки і так далі, і тому подібне. Тобто себе позиціонує як активіст дорожнього контролю. Тобто у вас і знайомство на конфлікті пройшло? Так, так, так. А скажите, это года 2 тому назад. С тех пор вы встречались с этим человеком, с Максимом? С тех пор мы неодноразово бачились. Потом наши беседы, наше спілкування, ну, було різним. Ми десь зрозуміли один одного. Я його, ну, я його запрошував до себе в кабінет. Ми спілкувались нормально, я хотів йому почути його, є в нього правильні якісь ідеї щодо того, як він бачить ситуацію. Я все це вислухав, але я не люблю того, що людина, ну, переходить на особистості. І в спілкуванні з моїми підлеглими, а це для мене дуже важливо, стосовно мене, він от тільки в цей раз, останню нашу розмову, переходив на особистість. А щодо всіх останніх подій, це нормально. Тобто ми нормально спілкувалися, більш-менш. Він бачив, що я не дам себе образити, тому він, ну, мабуть, не переходить цю грань. А в спілкуванні з підлеглими він дозволяв собі, ну, будь-що. Ну і чув, і в мене є ціла флешка з записами, відеозаписами. Денис, а от ви коли з ним спілкувалися до останнього інциденту, присутствував мат в ваших розговорах? З його сторони, з вашої, ну, мужський розговор? Бувало, звичайно, бувало. Ну, ми живі люди і наші... Розмови були, ну, не завжди офіційними. Ну, я помню, тому ми дозволяли, тому ми десь... Тобто одного... він вам, ви йому... Так, так, то так, есть... так. З одного, з іншого боку ми... І розговор, який був записаний і опублікований в сеті, в принципі, для вас це стандартна ситуація була? Ви привикли к тому, що і він мог відповісти таким же образом вам? Ну, більш-менш так. Але ця розмова набула якогось піку такого. Все те, що чули всі,
це 50% з тексту, який був викладений. Тобто там дуже... То есть это не полный объем информации, порезано все? Це не повна версія. Це не повна версія. Тому люди наші сприйняли цю інформацію і зробили якісь попередні висновки. А я от хотів би все ж таки при спілкуванні висказати свою якусь думку. Це не виправдовування. І є дві сторони конфлікту. І для того, щоб зробити правильні висновки, треба ще вислухати одну і іншу сторону. Звісно. От. Ну і трапилось, що трапилось. І я не скажу, я себе не хочу відбілювати якось. Ні в якому разі, ні в жодному разі. Наразі проводиться службова перевірка відносно мене. До неї, до складу цієї групи, комісії, яка проводить, входять також громадські діячі. Вони будуть, мабуть, також мати якийсь вплив на рішення. Я скажу так, що було з мого боку. Я як чоловік, я признаю це, що така розмова відбулася. І для мене це зараз, ну, трошки, можливо, там некоректно якось було. Я за це понесу відповідальність. Як врахує за результатами перевірки комісія, так і буде. Я готовий. Для мене це також гіркий опит, досвід, точніше, де я, ну, все ж таки буває, але розмова була часна. Розмова була пізньо ввечері. Розмова була не за себе, а за своїх підлеглих. Оце саме найголовніше, що я хочу донести, що захищав своїх підлеглих, яких оцей Максим на протязі довгих місяців ображав, переходячи на особистості в адресу дівчат, навіть дівчат. Дівчат, які, пожертвуючи своїми сім'ями, я скажу так, у нас багато дівчат, які самі виховують своїх дітей, залишаючи їх вночі без догляду, неповнолітніх дітей. А ця людина дозволяє собі звертатись до жінки, до берегині, до матері на таких повишених тонах, вживати до них ненормативну лексику, які тільки, ну, може він собі представити, дозволити. От. Ну, от, я вам скажу чесно моє мнение. Я доволі часто вижу в інтернет-сетях, в житті сталкивався з цим. У нас є такий громадський діяч, але він к вам більше має відношення, Олександр Масюк. Коли він підходить к рядовым полицейским, к офицерам, к высшему офицерскому составу и начинает посылать их, обзывать непотребными словами типа «пидор» и т.д. и т.п. Меня это, честно говоря, возмущает. У меня есть друг, друзей не выбирают, он просто есть, он как мой родственник. Он рецидивист, но он всегда в таких случаях говорит: этот человек в казенном, я не имею права на него плохо сказать. Где-то в частном, в личном это уже такое. Но публично он себе не позволяет. Это человек с определенным жизненным опытом. И когда я вижу, что происходит вот, по отношению к полицейским, меня часто это возмущает. Я вижу, и меня еще одно возмущает, я вам скажу честно, когда приходят к полицейскому, начинают рассказывать какие-то буквы закона, а на самом деле человек не знает этого закона. В частности, вот я вчера смотрел видео, выставляется все активно. Человек хорошо разбирается в пылесосах, в ракетостроении и градостроении, понимаете? Он рассуждает о высоких материях, он понимает, где стоять, там, предположим, Ледовому дворцу. И в то же время своих детей добросовестно отправляет за границу, на ПМЖ. То есть, в принципе, человека с Украиной уже ничего не связывает. Ему наплевать на Украину. Я живу в Украине, я есть Полтава, и я хочу Полтаву оставить своим детям. Ни одна, у меня две дочери, старшая, слава богу, 28 лет, младшая 8. Ни одна из них не собирается уезжать отсюда. Все настроено на Украину. И когда они говорят,
вот эти фахівці во всем что-то рассказывают. Как я могу вам рассказывать, что вы должны делать в той или иной ситуации? Я не знаю законов, я не знаю ваших, вашего устава, понимаете? А люди вам рассказывают. Но они забывают в первую очередь, я всегда говорю, я не боюсь. Я знаю, что после сегодняшнего интервью будет на меня говорить. И знаю, кто что будет говорить. Люди забывают, что перед ними человек в первую очередь. То есть вы в первую очередь для меня человек, потом уже полицейский, а потом уже я буду разбираться, хороший полицейский или плохой. Но меня интересует вопрос, смотрите, сейчас идет следствие, да, там рассматривают ваше дело, все. А если вас из полиции уберут, вы допускаете такую мысль, есть такой шанс? Ну, все мы ходим под Богом. Розмовляйте українською, у вас хорошо получается. Вибачте, будь ласка. Ви просто опануєте мені російською, тому я такой. Переключився одразу. Всіх, повторюсь, ходимо під нашим Боженькою, тому тільки йому видно, що буде далі. Щодо того, яке рішення прийме комісія, ну прийме таке рішення. Ну, мені нічого не залишиться, мабуть, робити, як звернути свої повноваження і далі. Вже буде. Я ще не думав над цим насправді. Я впевнений в тому, що все буде добре. Все буде добре. Я. Ви уверені, що ви нужны Україні в той должності, яку сьогодні займаєте? Я хотів би в це вірити, оскільки я ще раз повторюся, робив це, не закриваючи і не прикриваючи свою шкуру, як я там сказав, а бився за своїх хлопців і дівчат. У мене їх 200 чоловік. Хто такий комбат? Це... Некоторих покоробила ваша фраза, це мої солдати, по-моєму, ви так. Солдатики. Ну, у нас в управлінні є, ми так себе позиціонуємо, тому не для всіх це було зрозуміло, можливо, але в управління моє... Я нормально к этому отношусь. Мій батальйон, вони всі це знають. Вони всі це знають. Нічого у нас навіть така шутка ходить, розумієте? І люди, які дивилися, кажуть, ну а як? А ми, як всі, іначе? Ми всі солдатики, ми служимо. Я просто знаю, що в бойовій навіть ситуації я знаю одного чоловіка, комбата, його батій називають. Подождіть. Вони його... подразделения полностью, они все его дети. Ничего тут военного плохого в этом нет. Если вы переживаете, нервничаете за них, то это нормальное явление. Я просто не могу понять, как так получилось, что вам среди ночи звонили. Вот, понимаете, одно дело, когда по работе звонит ваш подчиненный, вопросов нету, но какая-то неразрешимая задача. Я допускаю это. Но для меня, я, честно говоря, свой телефон уже поставил на режим такой, что после 10 мне не дозвонишься. Я вам скажу, что я нахожусь на той посаде, на которой я не могу себе дозволить выключить мобильный телефон. И, якщо... А, да, вчера Юрий Васильевич говорил. И... Даже на выходных вы полицейский. Я не могу этого сделать. Понимаете? Тому цей нічний дзвінок, він розбудив всю мою сім'ю. Звичайно, я як людина, я в першу чергу людина, я чоловік, я батько, і тільки після того я вже керівник. Ну, як ви вважаєте, взагалі по-чоловічески цей поступок був? Дзвінок, потім виставлення, це все? Чисто чоловічська позиція? Розумієте, чисто людська позиція. Ну, я все ж таки, як людина людиною, я все ж таки хотів би ще сказати про те, що позвонив. Це ж, розумієте, не перший випадок цих нічних дзвінків. Ця людина може позвонити в 5 ранку, в 3 ранку. Тобто він посчитав нужним, от і дзвонив. І розмови такі, Денис, що там твої дебіли, що там вони оце, що вони поворотне включають, це в 6 ранку, це в 2 години. Вони цим людям нічим зайнятися, їм нічим зайнятися. Хоча у цього Максима є, я знаю, родина. Я вам скажу чесно, у мене к поліції дуже багато питань. І питань таких, що ви вряд ли мені дадите сьогодні відповідь, і через місяць ви мені не дадите на них відповіді.
меня настолько много вопросов, что не дай бог. Но я понимаю, что чаще всего я вижу, как люди вызывают полицию. Где-то опаздывают, где-то не опаздывают. Сейчас не об этом. Люди, все равно обычный гражданин, он звонит 102, он на что-то надеется. Часто не получает, не оправдывается эти надежды. То есть полицейские приехали, но не разрешили ту или иную ситуацию. Но насколько я понимаю, на сегодняшний момент я вижу, что полицейские стараются действовать в рамках закона, и в связи с этим они не могут совершить тот или иной силовой, например, поступок. Да, в частности, вот, например, я не буду бояться то, что произошло возле арки. Я знаю неприятность ситуации у старших офицеров после арки. Я видел на видео, что происходило возле арки. Но меня, вы знаете, самое большее, что возле арки до сих пор печет. Несмотря на мои вопросы к полиции, я не могу понять, почему громадские деячи требуют посадить человека, который был с ножом, порезал активиста. Вопросов нету, человек махал ножом и резал, он обязан за это ответить. Но с другой стороны, я знаю, что тогда был покалечен полицейский, 22 перелома на лице. И никто ничего не требует, чтобы нашли этого человека, который покалечил полицейского, и наказали. И вы знаете, после Майдана у меня создалось впечатление, что у полицейских какой-то надлом произошел. Вы 300 раз думаете, прежде чем что-то делать. Я отлично не раз, в частности, вот Театральная площадь, моя больная тема, да, даже знаки, я добился, что знаки поставили, вы помните, когда еще гаишникам, сколько я там год почти воевал. И вот сейчас даже проскакивают, и когда я вижу, что патрульные полицейские там стоят, да, останавливают. Насколько по-хамски люди разговаривают, просто по-хамски, забывая о том, что перед ними в первую очередь, опять возвращаюсь, человек, девушка, там, молодой человек, парень. И настолько это возмущает. И вот эти все вопросы у меня возникают вроде к полиции, а с другой стороны я смотрю на себя, а не пора ли начать с себя? Еще раз, я сколько раз к вам подходил, я сколько раз подходил к полицейским, к вашим подчиненным, когда вы были, когда вас не было, никогда в жизни хамства я не услышал. То есть, если я подхожу к Денису Седану и говорю, мать-перемать, вперед, и т.д. и т.п., естественно, должен быть готов к тому, что в ответ Денис мне скажет примерно такие же слова. Ну, давайте по логике. Но, когда Денис в форме, я все-таки, то, что я видел неоднократно, Денис ни разу себе не позволял. Я к чему веду? Не слишком ли вы доверились этому человеку, Максиму? Ведь я ж вам вопросы задаю, вы говорите, что были частные беседы неоднократно. По-мужски... Я вчера с одним человеком разговаривал, непростая судьба у человека, криминальное прошлое. Мне человек открыто сказал, Максим просто предал вас, ваши отношения. Вы где-то по-человечески, по-видимому, относились. Где-то на что-то, наверное, закрывали глаза, признаемся давайте. Было такое? Вы допустили просто випадки? Да. Ви допустили, що він пішов на таке? Можливо, я ж кажу, що... Може, ви десь вовремя не пресекли? Те, що відбулось, воно вже відбулось. Так, можливо. Я, виводи просто треба тепер робити. Виводи, висновки на сьогоднішній день. Розумієте, вся ситуація, яка відбулась, це тільки краєчок айсберга. Наша розмова оця. Знову ж таки питання. Які цілі переслідувала людина, виклавши в інтернет? От це мені цікаво. Я хотів ще раз сказати, що люди, громадські активісти, це люди, які своїми діями якось налаштовують людину на те, щоб поліцейського в даному випадку, да, робити щось правильне, на його помилки, де якось можна показати, що дивись, будь ласка, хлопці, дівчата, оце ви тут зробили помилку. Це треба було зробити отак. Я кажу як громадський активіст, тому що я зацікавлений в цьому. Я хочу жити в нашій державі Україні, я хочу жити в нашій Полтаві.
Я зацікавлений в цьому, в розвитку цієї, цього міста. А ви, як представники влади, будь ласка, робіть отак. І це буде і по-людськи, і ти висловиш свою громадську позицію. Але такого ж нема. Що у нас люблять? Я прошу не плутати ці поняття громадський активіст і професійний підбурювач, професійний провокатор, як в цьому випадку, який заробляє на цих роликах величезні гроші за перегляди. Ну, величезні, не величезні, я там вообще... Я вам скажу, та кількість просмотрів, переглядів, точніше, яка вже на сьогодні 170 тисяч я позавчора відбув. За одну тисячу, ну, по-моєму, $100. Та ні, там, повірте на слово, я ж тоже в Ютубі, ну, у мене там смішні такі... Справа. Справа не в тому. Тільки один випадок. А таких випадків по всій країні. Ну і ми можемо, не будемо рахувати ці гроші, але це людина займається конкретно цим. І давайте будемо далі, глибше дивитись на цю проблему. Чим займається? Вони після того, як виклали цей ролик, люди зробили якісь певні висновки. Одразу. Громадськість. Не вникаючи в суть проблеми. Вообще не вникали. Не вникаючи. Адже користувачі там, в соцмережах лайкають красивих дівчат, якісь кумедні відео, кошенят і так далі. А читати, вмикати свою функцію, яка направлена на розумову функцію, вони відмовляються. Ну, люди... Їм подають готовий вивод, так, вони їм пользуються. Так, подають, і завідомо ця інформація вже як правда. А люди по своєму характеру, ну, признавати себе неправим не можуть. Ну, трудно признати себе якось. Я спокійно, якщо я не прав, то не прав, в чому проблема. І я, ну, і я чесно кажучи, я визнаю це. Это нормально. Я визнаю, і це нормально. Це правильно. От. Щодо того, як це відео виклали, і цей головний професіональний цей підбурювач, провокатор, який веде відео з автомобіля, звуть його Роман, я вже знаю, звуть його Роман, він по всій країні займається отаким, чим займається. Ну, це у нього такий бізнес, це він вибрав собі. Знаєте, що це лежить настільки глибоко, це руйнування нашої гілки влади, виконавчої гілки влади. Це перше. Це підбурювання іншої спільноти проти поліції, проти влади, таким діям. Це не громадська позиція. Це в чистому вигляді сепаратизм, вибачте, будь ласка, я не побоюсь цього слова. Розрушення України, да. Вони, ці люди, це для картинки вони заробляють гроші на цьому. Вони розхитують ситуацію знутрі. Ми зараз воюємо на сході нашої країни. Не можемо програти, не маємо права програти, а ворог не може поки що нас... А почему они так делают? Подождите. Ну, получается, стратегически они далеко не мыслят. Они мыслят, вот сейчас я срубил капусту, там в течение недели получил просмотров, срубил, а дальше трава не расти. Что будет с Денисом Седаном, например, ему наплевать. Да, ну, абстрактно возьмем, да, Дениса Седана убрали, пришел кто-то следующий, будем следующего колпашить. В чем проблема, да? Справа в том, что... Но это же ненормально. Справа в том, что Седан Денис живе в Полтаве, і не думає нікуди переїжджати. А він працює в інтернеті, і йому байдуже, звідки вести свої ці ролики. З Нью-Йорка, з Києва. Абсолютно вірно. Він не прив'язаний територіально ні до чого. Розумієте? Він буде подальшому так себе вести. Ви подивіться, на яких автомобілях вони їздять. Ви подивіться, з якою зухвалістю, з яким цинізмом вони це роблять. А той... випадок, коли вони в неділю, цей день тижня був
не просто так вибраний, обраний для того, щоб приїхати до мене на подвір'я і привезти, ну, я думаю, всі бачили, цей траурний вінок. Чесно говоря, полтавчани були возмущені. Говорю, як є. Скажіть, будь ласка, в які дитячі садки ходили ці люди? Які школи? Які хто їх воспитував? Які учителя? Які родителі? Я взагалі, я вам скажу чесно. Я скажу так, які церкви, якому Богу вони моляться? Скажіть, будь ласка. Вони взяли на себе такий гріх, зробивши це. Якщо у тебе є якісь до мене претензії, пиши заяву, прийди до мене на роботу. І все, будь ласка, давайте в мирному якомусь руслі це вирішувати. В правильному, в правовому, в людському. Знаете, быстрее всего на сегодняшний момент есть два пути существования активистов. Один бизнес, как мы с вами видим в данном случае. Есть разные там тоже течения бизнеса. А второй, самый проще для того, чтобы подняться на сегодняшний момент, что надо сделать? Стать в оппозицию к власти, то есть к государству. Самое простое — написать пост о президенте. Самое простое — спровоцировать на мат полицейского и выставить это все, снять и выставить. Это самые простые методы самопиара такого. Но я опять возвращаюсь, я не могу понять. Я в интернет-пространстве существую не один год. Мне как-то в голову не укладывалось вот спровоцировать и вас в том числе, да, на какой-то мат и потом этим хвастаться. У меня главный редактор красиво сказала, говорит, я могу 3 буквы написать на заборе, все это снять, сделать об этом репортаж, и у меня будут ошеломляющие просмотры. То есть этого будет достаточно для того, чтобы люди посмотрели. Мне это не интересно. Мне интересно, пускай мне мало будет просмотров, но чтобы это люди видели те, кому это надо. Вчера вот разговаривали, да, например, с Юрием Васильевичем. Мы 1.5 часа разговаривали. Интересный человек. Мне очень интересно было его слушать. И сегодня его смотрят не все подряд, а те, кому хочется и кому надо. То же самое произойдет и с нашим с вами вот этим интервью. Какое оно там получится, я не знаю. Самое важное, и за счет чего я всегда жил, живу и буду жить, я не режу. Когда мне просят, может вот это вырезать, а может вот это, если ты сдурил, если ты сглупил и ты выругался матом, не вопрос. Но это будет в полном объеме, что я сказал перед этим и чем вы мне ответили. Если я провокатор, да не вопрос. Но я стараюсь не провоцировать, не люблю я этого. Я вырос в семье военнослужащих и с испокон с самых пеленок по гарнизонам ездили. Я знаю понятие закон, устав. Для меня это свято. Если я знаю, что там стоит часовой, мне туда ходить нельзя. Ну вот я знаю это. У меня это в крови. Там человек стоит. Почему? Потому что стой, стрелять буду. Стреляю вверх и стреляю на поражение. И это я знаю с пеленок. И если милиционер в моей юности, я, ну, все мы дети были, да, стою, что-то делаю неправомерное, и я вижу издали милиционера, я делал очень просто, я убегал. Потому что были такие правила, они остались по сей день. Если ты совершаешь правонарушение, будь готов к тому, что тебя кто-то притянет к ответственности. А к ответственности притянет чаще всего на сегодняшний момент полицейский. В моей юности было немножко по-другому. Любой старший человек мог подойти и тебя осадить. И в принципе мы это слушали и принимали к сведению. Но сейчас этого не происходит, к сожалению, всем наплевать. И подойти к полицейскому — это геройство, обложить его матом. И, а в идеале еще и записать это все на видео, как мы по-геройски. А как же тогда Украину строить? Кто ее будет строить? Матюки? Масюки? Строят-то Украину те люди, которые... Я вам скажу, я много о вас спрашивал. Во-первых, не надо думать, что так много людей в интернете сидят и смотрят. Тут, если 5% полтавчан узнали из интернета о том, что происходит, у меня даже жена не знает, я сегодня утром, ну, за чашкой кофе иду сейчас с Денисом встречаться. А кто такой Денис? Так и так. Ты говорит, я не знала даже. Она в работе, она в своем уровне там существует. А это все раздуто и надумано чаще всего. Я хотел что сказать, что мені постійно, от протягом
цих днів, та й до того шлють смс-угрози, погрози фізичною розправою щодо членів моєї родини, матері і жінки. Точніше, членів моєї родини, а до матері і до жінки погрози розправи сексуального характеру. Ви розумієте, в якому я зараз знаходжусь в стані? Багато людей цього не знають і думають, що ага, тільки всі бачать це питання нічної розмови. Давайте ширше дивитися. Оці всі вінки, оці всі погрози. Мені сказали, з полгода це длиться, це правда? Так. Я не сказав, от можу показати на флешці записано, у мене та не стоїть, я вірю. Всі скріншоти розпечатані, роздруковані в Вайбері з номерів +7, +7, +9. Це російські номери. Цим займаються відповідні служби. Вже стало відомо там. Подождіть, ви кому-то мішаєте? Я можу тільки здогадуватися. А чим ви можете мішати? Я не знаю. Я не знаю. Може, хтось вважає, що посада командира батальйону людина, яка завжди знаходиться в формі, така якась солодка, і тут можна щось заробляти. Я не спрашиваю, скільки. Вас устраивает зарплата? На сьогоднішній день так. Ну, це хорошо. Це должно бути так. Одіти, обути? Звичайно. Не за свой счет или за государственный, как? Или сам из покупки? Держава повністю. Так. Щодо форменного одягу, то одіти, обути повністю. Щодо цивільного одягу, то я його практично не ношу. Так. Знаете, я вам скажу, ви зацепили дуже сложную тему. І вчора і сьогодні проходять учения в горисполкомі, много людей з автоматами в відкриту. И мне вчера один переселенец позвонил, когда услышал, что там происходит. И он мне сказал одну фразу. Говорит, ты знаешь, переселенец Донбасса. Говорит, ты знаешь, а в 2014 году у нас так все начиналось. Неизвестные люди с непонятными шевронами. Ну, все, разобрались, это наши военные, все безусловно. Все это я веду к тому, что угрозы в ваш адрес. А может быть, действительно кто-то отрабатывает какую-то программу и пытается вас поломать до того? Не допускаете такой мысли? Я понимаю, что это бред, можно сказать. Но я допускаю уже все, что угодно. Мы торкнулись такой тематики уже. Ну, я не хочу прям свою какую-то посаду позиционировать, как заступник министра внутренних справ. Ни в кому разі. А вы недооцениваете себя. Ведь в ваших руках порядок в городе. Це так. Если давайте гипотетически уберем не просто Дениса, а уберем полностью все подразделение, что будет в городе? 100%. Мы отлично помним, опять вернемся, толерантное отношение полиции к событиям возле арки, к чему привели? Я вважаю, что полиция, как закон, полиция, как и добро, повинні бути с кулаками и с зубами. І ми не повинні давати отаким от особам вести себе зухвало, особливим цинізмом, плювати, улюлюкати, цькувати поліцейського, так як він носить форменний одяг. А на форменому одягу у нього державні символи. І таке відношення до поліцейського – це відношення до державних символів. І це кожний повинен для себе розуміти. Я не дам нікому так себе поводити. Люди, які які роблять висновки, вони, ситуація так розділилася. Не всі знають, що відбувається. Не всі знають про ці смс, не всі знають про погрози, не всі знають про те, що відбувається. Але я хотів би просто звернутися до людей, щоб вони робили висновки, могли їх робити. Повністю збирали інформацію, прежде ніж зробити. Збирали інформацію, так. Не були якимись поверхніми. Скажіть, Денис, ви не вивчали досвід розвитих країн
полиции и как полиция поступает в подобных ситуациях, в которые вы попадаете? Насправді я був відправлений зі свого управління департамент патрульної поліції міста Київ на курси лідерства. Там нам проводили, там близько неділі ми навчалися, нам проводили канадські колеги наші. Ну, вони два чоловіка, близько одному 60, іншому там, ну, десь так, одного віку. От вони були напарниками, вони проробили по 30 років, мабуть, канадській поліції, досвід колосальний, грандіозний. Їх ми слухали, дуже-дуже-дуже цікаво було. І я розумію, що все ж таки тут поліція без громади не зможе існувати, а громада без поліції. Ми як один механізм. Кого ви називаєте громадою? Громаду. Ну от я вчора бачив 4 чи 5 чоловік там було громадських діячів. Хто громада? Громада це ті люди, які зараз може нас і не будуть дивитися. Це вам людина пішла, ото громада для мене особисто, яка може і не знає про цю ситуацію і не буде обсмоктувати її з різних сторін. Але якщо він і дізнається, то він зробить правильні висновки. Це не обов'язково сидіти і моніторити весь Facebook, там Instagram і дивитись полтавські новини. Да, в деякій мірі так, але у нас люди під цим клеймом, ну, неправильно сказав, під назвою громадський активіст дуже на себе багато бере, не роблячи зі свого боку те, що треба. Дій якихось. Якихось дій. Адже він може бичок даже кинути мимо урни і при этом считать себе громадським, стоять, курить сигарету, при цьому спілкуватися людей. Матом не ругатися, на ньому розмовляти, так, ну, всі, ладно, то таке діло. Але якщо в нього в даний момент камери не було, і він не засняв, він каже: давай, повтори щось, ми знову з собою щось там, якийсь ролик зробимо. Для них це цікаво. Не треба, я хотів би звернути увагу, що поліцейський – це жива людина, жива істота. У нього є… Денис, ще раз. Что на Западе делают в таких ситуациях? Ну вот я не имею в виду по телефону разговор, это уже давайте в сторону. Вот вы на улицах постоянно сталкиваетесь, полицейскому хамят, полицейскому грубят. Что канадцы говорят? Застосовують фізичну силу. Але проводячи це попередньо, даючи команди, що якщо ви зараз не припините такі діяння, до вас ми будемо вимушені застосувати. Є процедура предупреждення, звичайно. Все по процедурі, все по процедурі. Але тут ще треба розуміти, що після того, як поліцейський провів цю процедуру, у нього є, ну, особу порушника, також передають суду, так? І судова система не повинна закривати очі на оце. Ну, а у нас, к сожалению, имеем то, что имеем. Розумієте, те, що людина сидить у себе в автомобілі, відкривши віконце, поруч сидить з ним якийсь такий же активіст, вживаючи ненормативну лексику, каже: що ви робите? А він вночі, вони ж вибирають день, там неділя, субота-неділя, коли нікого немає. Нічний час. Менше свідетелів? Звичайно. І з машини він кричить, з машини він лає поліцейського. Це не громадське місце. І ти йому нічого не зробиш. І що ти йому зробиш, коли він тебе останніми словами поливає, покриває? Який механізм впливу на це? Я вважаю, що це тільки... А на сегодняшний момент есть закон, позволяющий все-таки в таких случаях применять силу?
Нету. Ну, якщо у тебе, як у поліцейського, є інформація, що перше, там знаходяться особи, які причетні до злочину, або якщо людині, ну, є інформація про те, що там знаходиться якийсь заложник. От. Звичайно, ми маємо... А чаще всього цієї інформації нету. Ну, звичайно, її немає. Зараз, найчастіше за все, ці люди приїжджають і роблять на цьому репортажі, викладаючи після цього в соцмережі, заробляючи на цьому гроші. І показуючи те, яка у нас, як вони називають, імпотентна поліція, яка у нас безхребетна. Безхребетний закон, що ми нічого не можемо зробити. У нас закони швидше всього імпотентні. Верховна Рада не приймає необхідні закони. Я вже не тільки по поводу поліції, я доволі часто сталкиваюсь. Ті, хто мене моніторять, вони знають. От онкодіти, наприклад, да, онкобольні. Я все время задаю їм вопрос цим депутатам Верховної Ради, коли ви приймете закон, щоб цих дітей просто лечили за государственный счет. Вони ніяк не можуть придумати, що-то видумують, а що там видумувати? Во-первых, ви, депутати Верховного Совета, ви законотворці. Это ваша задача. Ви самі туди влезли, ніхто вас туди не заставляв, як вас в поліцію. Поліція поза політикою, і якщо я вже пішов свідомо, вибравши, обравши цю... Ви поза політикою, але ви базуєтесь на законах, які створюють політики. Ну, от чим проблема. Ну, я, як поліцейський, може, не маю права про це казати. І закон, який він є. І ми повинні робити свою роботу в рамках цього закону. Я просто, я на стороні закону, а закон на моїй стороні. Но закон настолько слаб, що вас не оберігає від дзвінка. Звичайно, звичайно. Від просто... нічного дзвінка. Да. І на зараз, наразі, точніше зараз, я залишився от, з цими погрозами, ну, я і моя сім'я. Все. Не треба так думати. Конфлікт. Не треба так думати. Я вам скажу чесно, Денис, більшість полтавчан, от скільки я розмовляв, ще раз повторюсь, виходить, у нас дуже багато спільних знайомих. Ніхто, ні єдиний чоловік плохо не сказав. Єдинственне, що тільки сьогодні утром мені сказали, що ну от у Дениса от одел корону, солдатики там то все. Хоча це доволі спорно. Я лично нічого не бачу плохого. Я бачив, як ви ведете себе зі своїми підчиненими. В частности, возле парикмахерской я видел вот последний инцидент, когда на Великотырновской перегораживали дорогу. Ага. Я видел это все, я не видел ничего плохого, ну, кроме того, что вы там про Чухана давали, там немножко журналистов было. Но это такое, в частности, это не плохо, не хорошо, это просто, ну, это мое мировоззрение. Вот. Но... Самое страшное то, что на сегодняшний момент тот, кто видел всю вот эту проблему в Ютубе, да, и когда у этого человека случится несчастье, прежде чем набрать 102, он вспомнит, как Денис матерился, да, и этот человек, Денис совершил одну ошибку, что он доверился, доверительно начал разговаривать по телефону с человеком, а тот человек не прав в том, что он вывалил это все. И человек, прежде чем звонить 102, он вспомнит, вот Денис вот такой есть, да, вот он матюкается. А получу ли я ли от него помощь? Я, например, уверен в Денисе. Если я позвоню, ну, не Денису, а в 102, и приедет Денис, может, он меня не спасет там от кого-то, но он между мной и кем-то станет и попытается разрулить ситуацию. Если у меня не хватит ума в законном русле разрулить ее самому, ну, это моя проблема уже. Но Денис в рамках закона будет стоять и сдерживающим фактором хотя бы. Буду отстаивать каждого гражданина. Без разницы, с какой стороны. Все правильно, это я видел не раз. Но самое страшное, я же говорю, что бывают такие моменты, когда мы ждем от полиции физической воздействия, в частности, арка, опять я вернусь. К сожалению, имеем то, что имеем. Порезанных людей, изувеченный полицейский, проблема как такова, вроде бы как она решилась, но на самом деле люди таким образом решали не системную проблему, а локально, в данном месте. Причем решали это депутаты.
и депутатскими руками, там была закручена политика. Говорю, как есть, дай бог, когда-то меня кто-то спросит на камеру, я расскажу много. Все это происходило на моих глазах. То, что возле арки в тот 5 апреля произошло, это ерунда. И я вам скажу честно, я очень тогда боялся, я видел полицейских, я тогда боялся, что внутри в арке на тот момент, чтобы не было вооруженных людей. Имеется в виду огнестрелом. Если бы были вооруженные, конечно. Также я боялся, что выломают двери, и я переживал за судьбу тех людей, которые были внутри. Я понимал, что их будут убивать. И никто их не спас. Справа в том, что по цей славно... Не славно, звісно, точніше. Та славно. Арці, в той день я знаходився після добового чергування. І так було щось мені... Телефон майже не дзвонив взагалі. Думаю, що тут відбулося? Думаю, Паша, Павло Пипенко, мені не дзвонить. Набираю, Паш, привіт. І такий голос щось у нього. Кажу, там, каже, мене трошки вдарили. Смисли. Так, каже, лежу в обласній лікарні. Я приїжджаю туди, все кинув, приїжджаю туди. Така була картина, звичайно, він молодець, він для мене, він герой. Він заступився, захистив наших хлопців, наших дівчат, те, що там відбувалось. Розумієте, можливо, сценарій був би трішечки іншим, якби ми знали про те, що там готувалося. Ми не знали, що там і наряд, який був там 8 чоловік було. 8. Це люди, які... У нас не було резервів, ми не знали взагалі, що там воно буде. Розумієте? Ми, звичайно, підтягнули до резерви там інших рот. І все було добре. То, що зроблено, то зроблено. Да. Не ви тоді управляли тою операцією, тут питань немає. Ну, то, що відбувалося. Не знаю. Дело в том, что я очень расстроен, и меня очень это смущает. Я очень переживаю за другое. Чтобы на сегодняшний момент не получилось так, что Денис Седан поломан, и через него поломали всю полицию. Понимаете, каждый полицейский, прежде чем совершать какое-то действие, я вижу, они анализируют происходящее вокруг, каждый полицейский, и все время боится сделать лишнее. Боится где-то лишний шаг ступить, лишнее слово сказать. Все время полицейский у нас на сдерживающем факторе. И из-за этого где-то и происходят арки. Происходят многие вот эти вещи не потому, что там то, что вы говорите, вы просто анализируете чисто как специалист в этом всем. А если шире, глубже смотреть, полицейский просто-напросто боится что-то сделать лишний раз. И я это вижу довольно часто. В рамках закона он отказывается сделать то или иное действие лишь потому, что никто не знает, с какой стороны сегодня выскочит громадский деятель, что он сегодня скажет. И как он, в каком цвете это преподнесет. Если я выкладываю голую правду, не давая ей никакого анализа, либо даю анализ, но я стараюсь максимально все-таки объективно смотреть. Если полицейский плохо поступил, я об этом скажу. Да? Но часто же активисты делают то, что вы говорите, то, с чем вы столкнулись. И вот это меня больше всего беспокоит, чтобы через вас, вас лично и ваше подразделение не было поломанным. Это приведет только к худшим результатам, когда общество начнет страдать. Мы, например, знаем отлично, вот сейчас мы сидим, да, рядом АТБ, вот это под Сумом, что тут ночами творится. И довольно часто люди возмущаются, почему полиция ничего не делает. Я несколько раз приходил сюда ночью, и я видел, что полиция толерантно в рамках закона что-то делает. Но этого мало, к сожалению. Давайте, это не претензия, это констатация факта. Давайте для себя зрозумеем, яку бы вы хотели бачити полицию. Я? Да. Скажу честно, я хотел бы видеть полицейского с дубинкой, с пистолетом и с наручниками. СЦЕ. И как только я говорю, пане полицейский, пішов ты, я получаю по горбу так,
Що всю оставшуюся жизнь своїм дітям і внукам говорю, нельзя поліцейського посилати нікуди. Розумієте? Это моє мнение, ну нельзя закон. Все. Не дозволяє на такі випадки там реагувати так, як ти сказав. Адже у нас дуже багато факторів, які або на цей момент присутні, або відсутні. Наприклад, як відсутні свідків. Для того, щоб там було дрібне хуліганство, це повинно бути громадське місце, а не салон автомобіля. Хоча ті слова однаково боляче б'ють. Травмірують, да? Розумієте, так? Щоб місце, на якому відбувається це порушення, територіальне місце, щоб воно було визначено там однаково, байдуже де. Так, звичайно, якщо він вдома у себе, лежачи на кроваті, кричить, ну це його оселя і тут вже таке діло. Розумієте? І, ну, недосконально, не ви говорите, а я говорю, недоскональність законів приводить к таким плачевним проявленням, коли комбату кто-то набирается смелости среди ночи позвонить и рассказать какие-то свои проблемы. Завтра я вам начну звонить, да, у меня с женой конфликт, и вызывать полицию. Полиция приехала разборонять, а я буду звонить вам. Комбат, разберись со своими полицейскими, бо мене жінка нахер послали. Справа в тому, що ця людина дозволяє собі дуже багато чого. Тобто він на... А у нього є какое-то юридическое образование? От як він береться судити? Я не знаю, ваші дії? Немає. Я не буду давати оцінку, як йому це вдається. Ні, я просто часто вижу, коли люди не спеціалісти, розказують поліцейському, що робити. Я не можу зрозуміти, як він. Ну, отак у нас буває. Так у нас буває, коли от... Мені як блогеру часто розказують, що мені робити, що мені не робити. До смішного, знаєте, недавно дійшло. У мене є ряд проєктів, і мені в коментах пишуть. Хороший проєкт, все нормально, але Демидовича оттуда треба убрати. Я создал проект, я веду проект, но Демидович там мешает. Ну, вы понимаете, это примерно то, с этим и вы сталкиваетесь. Я просто что, хотел бы звернутися до цих хлопців. Чого ж ви такі розумні, знаючи, що от ви, або вважаючи, що ви на правильному напрямку, чого ви не пішли, не здали свою кандидатуру, не подали кандидатуру в патрульну поліцію? Зараз проходить відбір, набір. Здайте тестування, пройдіть повністю всі ті етапи. Я вам скажу чесно, в поддержку ваших слов, я думаю, там для Ютуба можна було б у вас на службі набрати матеріалу намного більше, без провокацій. Ну, я маєте на увазі... Ну, будучи поліцейським, можна набирати матеріал. Справа в тому, що нельзя, наверно, розбереться громадськість, там люди там зроблять певні висновки за, проти, то таке діло. Пройде час, хтось потім почне по-іншому судити щодо цього. К сожалению, понимаете, вот эта фраза ключевая, пройдет время, не будет ли это поздно? Можливо, можливо, але треба щось робити в кращу сторону. Нам треба, і ми йдемо в Європу, так? Ми повинні почати з себе, своє відношення до влади. У нас зараз люди дозволяють собі... Ви взятки брали? Працював в державній автоінспекції, взятки я не брав. У нас на той момент були проблемні... Проблемна ситуація з паливом, зі форменим одягом. І людина підходила, каже, ну там людина, якій я оформляв дорожньо-транспортні пригоди, каже, товариш інспектор, давайте йому от зима, там, ДТП, я свій автомобіль посадив, сидимо там, гріємося. Каже, товариш інспектор, от ми тут вже там нагрілися, давайте ми вам автомобіль заправимо. Як я можу відмовитись, так як я знаю, що я буду за свої гроші? Тоді система винуждала. Мене винуждала система.
патрульна поліція. Ну, тут вообще нету этого, да? Немає. Слухи разные бродят. Хотя, я вам скажу честно, до меня доходили слухи, но я непроверенными слухами не апеллирую обычно, что у вас вроде бы опять начинается та же самая система. Но знаете, я пока за руки не взял, не поймал, не увидел, я не хочу говорить. Люди, от мы бачили, як твої там хлопці. Я, як командир батальйону, я зацікавлений в тому, щоб виявити ту людину, яка це робить. Покажіть відео, засніміть якісь факти, видавайте факти, адже люди, котрі, ну, знову ж таки, вертаємось до цього Максима, просять факти. Ви проїхали на забороняючий сигнал світлофора. Дивіться. Ви мені факти. Тільки факти, факти, факти. І тоді, як доказ, як речовий доказ в суді, оце буде. Розумієте, жоден поліцейський не залишиться безнаказаним, або по ньому була проведена службова перевірка, або це було там якесь... Служебные проверки, они часто какие, ну вот в процентном соотношении, какие результаты у них? У нас, розумієте, як у нас немає. За время поліції в вашому нас... підрозділі знайшли взяточника? Були по служебні розслідування були по цим питанням? Немає. Немає, так як їх ніхто не ініціював. Так як немає фактів. Те, що слухи, а по яким вопросам зараз служебне розслідування чаще всього? Щодо останньої. Дівчина подавала позов. Позов на департамент патрульної поліції, що її по ній проводять службову перевірку. Ну, вона на роботу там були моменти, вона прийшла на роботу. А, это у вас она служила или как? Как правильно сказать? Служу в полиции, работаю в полиции. Несу службу, так. Несу службу. Ее уволили там что-то ні, такое? Ні, другое что-то. Вона подала цивільний позов за те, що її незаконно позбавили 4000 гривень. У нас є система депреміювання. Тобто, ага, ну там у нас є. Она выиграла? Ні. А скажите, вот эти служебные расследования, они мешают работе? У вас отдел какой-то работает? У нас є відділ моніторингу. А хорошо, на время служебного расследования отстраняется человек от службы? Ні. То есть он несет службу и идет служебное расследование. Я просто... Есть ли такое, вот, мне интересно. Да. Ну, тобто, не розслідування, а перевірка. Перевірка. І от наразі щодо моїх дій ведеться службова перевірка, і поки що я на лікарняному. Справа в тому, що може комусь це покажеться якось, та от одразу пішов на лікарняний, як це роблять там всі мінти. Я це вже чув від одного з активістів. Ну це неправда. Насправді після подій біля мого під'їзду, ну, я як кожна нормальна жива людина, переживаючи не за себе, знову ж таки, а за свою родину, членів родини, так, коли пишуть такі смс, ну... Ви злопам'ятний? Ні. Але в мене дуже хороша пам'ять. На цих людей все-таки якась обіда є? Ну, звичайно, знаєте, обіда – це воробійне слово для мене. Є таке поняття, я віруюча людина, і саме, точніше, суд – це Божий. Якщо у нашого правосуддя не хватить, будуть короткі руки, я не буду мстити. Фізично я не буду мстити. От як воно буде, так воно і буде. Але... Ви блокнот це підготовили, мабуть, думали, які питання буду задавати? Ну, це мій робочий блокнот. Так. От. Але Боженька, він все бачив. І щодо тих дівчат, котрі приїжджали, саме, знаєте, уразило мене те, що з тими особами були і дівчата. Вони так вели себе дуже, їм це нравилось, і все підбадьорювало. Вони жінки, вони
доньки, будучи матері. Вони матері, матері будучі чи... Ще неізвісно, кого вони будуть любити, що це буде за чоловік і як до нього буде відноситися суспільство. Але питання в тому, що якщо вони так себе поводять, кого вони будуть... Воспитувати. Так, розумієте? Це дуже серйозна проблема. Це дуже серйозна проблема і розмова – це 10% айсбергу. А всі ті події, які вже почали як сніжником розкручуватись, от ми бачимо результат. Ну, нехай люди роблять висновки, правильні висновки. В принципе, я для этого сегодня с вами и встретился, чтобы вы максимально могли донести свою мысль. Почему? Потому что, ну почему-то так складывается. Если он активист и стоит против власти, у меня к власти намного больше вопросов, чем к полиции. Но я не считаю нужным и возможным, понимаете, в любом случае, в полиции, среди депутатов любого уровня, не среди, а все депутаты, это люди. В первую очередь я стараюсь понять человека, чем он дышит. Потом оцениваю то, что он делает. На сегодняшний момент, так или иначе, полиция делает свою работу. И так или иначе, мы обязаны быть благодарны. И вот я еще одно хотел сказать. Вот, я часто слышу такую фразу. Да ты живешь за счет податков, я плательщик налогов. И вы знаете, когда смотрю на этих людей, и для себя так выясняю, ну и где ж ты платишь налоги? Да не платит человек налоги. Ну, тупо не платит. Это популисты, которые хотят на этом как-то пропиаритесь. С какой-то целью? У меня цели нету, я не собираюсь ни депутатом быть никем. А у меня есть цель. У меня есть мета, точнее, ну, мрія, мабуть, бачити Україну насправді незалежною. Щоб поліція, це вона повинна все ж таки бути, ну як нам от і ті ж канадці розповідали. Знаете, я имел... Може, я ще дуже молода людина, і ви на мене зараз дивитесь або слухаєте це і думаєте. Да. Так это нормальная мечта. Но я вас немного расстрою. Я вам сейчас скажу слова не мои. И имел как-то разговор Лев Жиденко, есть у нас такой человек. Очень умный человек, я очень уважаю его. И у нас был разговор не о полиции, а вообще о ситуации в городе, в государстве. Скоротечный разговор, 10-15 минут. И его фраза была такая. Успокойся. Ближайших 20-25 лет надо терпеть. То есть, ну, не знаю, доживу ли я до тех славных времен, ну, я буду надеяться, что вы доживете, и зная и видя вашу работу, я все-таки буду надеяться, что у вас будет возможность приложить максимум усилий, вы их приложите, для того, чтобы это действительно было так, как мы с вами разговариваем. Все-таки люди, когда попадают в неприятную ситуацию, все равно они набирают 102. Они все равно на вас надеются. И если не будет там Дениса, не будет Иванова, Петрова, Сидорова, а будет какой-то лабуряка сидеть с мечтой, чтобы ему дали кто-то 100 гривен, тогда ни на кого надеяться, понимаете? А люди, те, кто, еще раз я подчеркиваю, те, кто вошли в тему и кто посмотрели видео, они возмущены не на вас. Они возмущены на активистов. Поверьте на слово. Это я просто, когда я начал для себя выяснять, я буквально сразу же начал. Тому позвоню, с тем встречусь, переговорю. Люди в шоке. А щодо подій біля управління патрульної поліції, ви в курсі, да? Знаєте? А там що? Ну, після того, як все це там в неділю відбулося, у вівторок, мабуть, приїхали, ну, хлопці з Дніпропетровська, почали провокувати, так, почали провокувати. Після того, знову ж таки, повторюсь, заїхали так зухвало на тротуар, провокуючи надії поліцейського. Що ж ви будете робити? Але ж є у нас люди, котрі добре, для нас добре, що це відбулося в робочий час, в день. Коли люди відреагували, саме вже люди відреагували на ситуацію. Вони сказали, що що ви собі дозволяєте. А такі випадки в основному бувають вночі, коли люди відпочивають.
і основна маса людей не знає, що відбувається. Ви подивіться про події в Дніпропетровську, там зараз ремонтують новий мост. От. І проїзд заборонений. Хлопці поліцейські, дівчата поліцейські стоять на в'їзді-виїзді і не дозволяють проїжджати. Тобто під'їжджає знову ж таки оцей мажор, інакше я не назву йому там 18 чи 20 років, він їздить на новому Toyota Prado в новому кузові вартістю там декілька десятків тисяч доларів. Йому просто нічим займатися. Розказую вам страшну річ. Люди працюють, а він просто їх... Денис, Дмитра Коряка возле тюрьми воєнкомата. Ділають дорогу, ставлять бордюри. Нормально, да, процес іде? З одної, з іншої сторони стоять заборчики зі знаком «В'їзд запрещен». У робочих, у дорожників обід. То есть, что они делают? Они знаки не убирают, отходят в сторону, себе в машину там садятся, кушают. Ну, при всем, при том, что технология повинна таким образом. Ну, они там по-своему. Что... Я не лезу в их технологический процесс. Я знаю одно, что дорога разобрана, бордюры валяются, все, знак с одной стороны, с другой стороны стоит. И все тупо едут. Тупо под знак, который временно установлен. Видно, кирпич, не нужно ехать туда. Они едут, объезжают эти бордюры, мучаются, ГЦ, матюкаются. Ну ты ж под знак заехал, твою дивизию. Чего ты туда пёрся? Встречай, не могут разминуться. Вот это там, это, вот, буквально на днях я эту картину наблюдал, стоял и думаю, снять это на видео. Я показываю довольно часто идиотизм. Вот в частности автохамы. Вот сама тема у меня автохамства, она то всплывает, то меркнет. Я стараюсь показывать не полицейских, там работают они, не работают, это отдельная тема. Я показываю, как сами люди поступают. Я на днях снимал человека, который свежескопанный газон, посеянная трава, дождь прошел, переступает через кустарник и идет по мокрой земле. Вот представьте себе, то есть у человека что в голове? При чем тут полиция? Ми тоді з себе починати казали, звичайно, які дитсадки, які школи. Начебто ми всі одного віку там з тими хлопцями. Да? З сім'ї все починається. А все починається з сім'ї. З того зернятка все і починається. Я хотів би просто сказати, що хлопці, ви посягнули на саме для мене, на саме святе, на мою родину, на мою матір, жінку і дитину. В мене є батько, в мене є брат, вони мужики, вони чоловіки, можуть за себе постояти. Так. А в мене ще голова болить, і в них вже болить, звичайно, за наших жінок, жінок нашої родини. Знаєте, недавно я столкнувся неділю. І що це, я вибачаюся, не доказав, і що це за погрози сексуального характеру? Сексуального характеру. У вас якісь проблеми з цим? Хотів би... Чаще всього, так. Да. Я хотів би це запитати у них. Ви віддаєте собі якісь вообще, взагалі? У мене з місяць тому назад була ситуація в інтернет-пространстві. На мене було зроблено фотожабом. І вирізана фотографія моєї дочки младшої. І вставлена туди в фотожабу. Я вам скажу... Я был удивлен двумя факторами. Первый фактор. Те люди, которые, казалось бы, мне друзья, им эта фотожаба очень понравилась. На меня пишите что угодно, я на это все не реагирую. Но когда ребенка моего подмешали туда, понимаете? Но этих людей было мало. Их 5 или 6 человек только было. Эта фотожаба, эта группа была заблокирована напрочь. Потому что люди, которые меня знают лично, которые со мной знакомы виртуально, они были настолько возмущены, они начали писать жалобы на Facebook туда же и заблокировали нафиг. В течение 3 или 4 часов исчезла эта фотожаба, просто заблокирована была. Я к чему веду? Не надо думать, что активисты это есть Полтава. Не думаю, вот эти активисты. Звичайно. Их
они активисты перед собой. Они не, вот эти люди, которые вот здесь ходят, они с большим уважением относятся к вам, ко мне, к тем людям, которые делают действия. Вы делаете свою работу, я сейчас делаю свою работу, это буду показывать на весь мир. А они, они ночью выскочили, я же видел, что они делают и ночами. Они сами меня приглашали. Когда я увидел, когда я проанализировал для себя, мне было страшно. Справа в том, что мене підтримали, ну я так являюсь активним користувачем Фейсбуку, мене підтримали мої товариші зі всієї країни. Отлично, це хорошо. У нас є група командири батальйону України, всі підтримали. Так, каже брат, ну так буває, шумненько, але молодець, ти заступився за своїх підлеглих, ми так само зробили. Ти. Може, другими словами просто, ну це так, вже іздержки. Так, так, сама подача, звичайно, вона, можливо, там десь і було, але ж, ну, скажу, що зато я відповім, як мужик, я відповім, як посадова особа, відповім. От. А щодо того, як інші б відреагували, розумієте, на таку грязь, яка лється в нашу адресу, то нормальна людина, нормальний мужик, який дивиться, в нього тут хрустять кулаки, начистити пики отим от покидьком. Откровенно говоря, я вам приоткрою маленьку тайну, ми мало знайомі з вами. Я жуткий матерщинник. І той поток брані, який я услышав від вас, он просто меркнет по сравнению с тем, что я городил бы в тот момент. Честно вам скажу. Меня несло намного круче. И я спокойно на это реагирую. Да пусть бы вываливали. Мне наплевать по большому счету. Но те, кто меня хорошо знают, меня и наказывали в техникуме, помню, за это. Ничего там, писал объяснительное с матюками. Я дуже рідко в своїх розмовах, в своїм спілкуванні з людьми, з підлеглими. Там. Я надіюсь, що для вас це наука. Так. Наука дуже жорстока, яку цей урок ви усвоїте. І я більше, ніж уверен, що ніколи в житті шансів більше не буде записати від Дениса Сідана поток нецензурної брані, щоб ще раз заробити на цьому ділі. І я вже як досвідчена людина в цьому. Я також кажу всім, що я користуюсь програмою по запису, нехай знають. І для вас. Я вам чесно скажу, неоднократно мені предлагали поставити цю програму. Но, знаете, бывают люди, которые меня мало знают, ты там не записываешь, ну, внучку. У меня диктофон есть с собой всегда. Ну, это чисто для профессии, когда надо. Снимал, снимаю и буду снимать и записывать только в открытую. Я не вижу необходимости заниматься ерундой. Вынял камеру, снимаю. И тогда вы и все понимают, что я делаю. Ничего тут плохого нету. Если вы где-то совершаете свои ошибки, смотрите на них и делайте выводы сами. Я зробив певні висновки. Для мене це дійсно наука. Ну що ж. Є що сказати на прощання? Є що сказати. Кажіть. Не помиляється той, хто нічого не робить. Тоже так. Будьте люди добрішими. Будьте мудрішими. Слава Україні. Ну от такий от у нас Денис. Я думаю, що ми його услышали і зробимо свої виводи. Кожен зробить свої, але давайте робити правильні все-таки виводи. Всім до свидання. На все добре.